Знайомтеся – це Аліна та Анастасія, учениці Хмельницького вищого професійного училища номер 25. Дівчата гуморесками Остапа Вишні захоплюються давно, а от на сцену їх читати вийшли вперше. Ми перший раз так виступаємо. Гумореска цікава, багато емоцій, багато вражень. Зразу прочитали, вона мені і кумедна була, і якраз як то ролі підібрали хорошо. А це вже завсідниця конкурсу Олеся. На минулорічних змаганнях дівчина приголомшила поважне журі та виборола перше місце. Нині вона хоче повторити успіх, тож підготувала дві гуморески. Та по секрету зізнається. Про куму добродійку мені дуже подобається сам образ. Там дві жінки, одна дуже підлеслива, дуже така прям... Я вся із себе лисичка, а інша от така сувора українська жінка, якій не подобається, що от її сім'ю ображають. Тобі більше на яку схожа? На обидві. Більше я, звісно, схожа на підлесливу. Не зря я Леся, я лисичка. Конкурс юних гумористів «Посміхнемо щиро Вишні» в області проводять вже кілька років поспіль. Цьогоріч жартували близько 30 учасників і змагалися вони у двох номінаціях. Проводиться він традиційно у нас 1 квітня, Всесвітній день гумору. В цьому році ми вирішили провести його раніше, тому що 31 березня, 1 квітня проходить заключний етап всеукраїнського конкурсу у місті Львові. І ми просто хочемо вибрати переможця, який би гідно представляв профтехосвіту Хмельниччини. Колоритні, цікаві та, звісно, веселі. У другій номінації – малюнки за творами відомих гумористів. Цьогоріч близько 40 робіт. Є індивідуальні і колективні. Цікаво мені те, що роботи виконані в різних матеріалах і техніках. Тут є і олівець, і гуаш, і акварель. Звичайно, це досить складна задача, завдання – перекласти на мову образотворчого мистецтва літературний твір. Але учні, я думаю, справились з цим. А переможці конкурсу отримують не тільки премії, а й можливість позмагатися з найкращими жартівниками на всеукраїнському заключному етапі змагань. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.